Ви дивитеся «Суспільне Луцьк». Підписуйтеся на «Суспільне Луцьк» у соцмережах. На Волині триває збір цукрових буряків. Скільки площ засіяно та яким буде цього року урожай? Буряк – це дуже затратна культура. Його треба гарно підживити. Знову ж таки, за ним потрібно доглядати. У Луцьку на кільці поблизу проспекту Грушевського триває ремонт дороги. Скільки грошей виділено на це з бюджету і що кажуть місцеві мешканці? Я цього не можу зрозуміти. Тут кольцо, в принципі, тут воно нормальне було. Там з тієї сторони тільки такий город якийсь був. У Національному природному парку Прип'ять-Стохід в час повномасштабної війни кількість туристів зменшилася утричі. Тут так, по-сільському. Рибаки, туристи, їм подобається, заїжджають. Біда, що війна, до війни дуже багато людей, черги. На Волині тривають осінньо-польові роботи. Зібрали 81 тисячу тонн цукрового буряка, розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Олександр Троханенко. На полях у селі Корчів Луцького району працює техніка одного з волинських сільгоспідприємств. Механізатор Андрій Чернюк каже, разом з напарником цукровий буряк копають другий день. Сьогодні, наприклад, ми викопали десь біля 7 гектарів вже, але ще до вечора, я думаю, 5 буде. Відвантажуємо на трактор, трактор відвозить до дороги на кагар. В 7 годині вже працювали. Треба дивитися, щоб пластикове йшло, щоб не портити буряка, щоб гарно викопувати, щоб кінчики були буряків, бо там в основному цукришні вся. На іншому шматі поля площею 130 гектарів зібраний буряк вантажить механізатор Василь Комар. Збирають врожай, каже, цілодобово. Ми грузимо по 24 тонни. У нас стоїть вага, ми вимираємо, щоб не було перегрузів. Ось такий буряк. Я думаю, що тут більш як хороший результат, можна сказати, відмінний. Зі слів фермера Олександра Шумського, щороку цукровим буряком засівають від 200 до 400 гектарів землі. Цьогорічний урожай, каже, хороший. Погода дуже сильно вплинула, і весна була на опади дуже щира. Насіння сілося гарно в вологий ґрунт. І так само липень, серпень у нас був дуже навіть дощовитий, і для буряка це було ідеально. За добу викопуємо 30 гектарів, нам так спокійно, щоб ми накопали буряк, зразу склали, от ви бачили, кагати з буряком, і зразу вивозимо на цукровий завод, щоб довго буряк не лежав. Буряк – це дуже затратна культура, його треба гарно підживити. Знову ж таки, за ним потрібно доглядати. На першому етапі, щоб просто всі бур'яни, все потрібно зразу забирати, щоб воно не заважало розвитку і росту буряка. Знову ж такі шкідники. Проблеми сьогодні, як і всіх, це значить реалізація нашої сільськогосподарської продукції, пшениці, кукурудзи. В зв'язку з тим, що війна в країні, майже припинений експорт, ціни опустилися, деякі культури виходять збиткові. Хотілося б підтримки держави, але ми розуміємо, що яка ситуація в країні. Але стараємося зменшувати собі вартість продукції, яку виробляємо. І так виживаємо на даному етапі. Загалом площа посівів цукрових буряків на Волині становить понад 10 тисяч гектарів. 2 гектари викопали, розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Олександр Троханенко. Каже, середня врожайність – 550 центнерів з гектара. У нас збільшено на 30% посадки, і відповідно буде збільшено порядка 25-30% на виробництво цукру. В області знаходяться 2 цукрових завода – це Гнідавський і Мар'янівський. Зі слів Олександра Троханенка, зараз в області збирають сою і соняшник. Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк. У Луцьку ремонтують асфальтобетонне покриття на кільцевій розв'язці проспектів Президента Грушевського, Василя Мойсея, вулиць Яровиця, Винниченка, Стрілецька. Про це розповів Суспільному помічник майстра підрядної служби Сергій Кратюк. Каже, на цій ділянці працює бригада із 10 чоловік. Влаштування корита на підбруківку, екскаватор працює. Укладаємо бруківку і верхньої слої щема, асфальту щема. По ночам працювали. Другий день, як ми вже працюємо на асфальт, демонтували бордюри, тепер їх зарізаємо і встановлюємо назад. Суспільне поцікавилося думками громадян з приводу ремонтних робіт на цьому транспортному вузлі Луцька. Наприклад, як центр робили, то я цього не можу зрозуміти. Тут кольцо, в принципі, тут воно нормальне було. Там з тієї сторони тільки такий горб якийсь був. На цьому чиновники заробляють гроші. Будівництво це все і так далі. Адже прилетіти можемо в будь-який момент. Благоустрою города, то воно треба, якщо не
якщо воно дорого стоїть, ці роботи, то можуть подождати. Я не автомобіліст, але думаю, що це незручності. Треба, то треба. Влада вирішує. Негативно, тому що війна в країні. І я був на сході, я бачив це все. І краще гроші виділити не на ремонт оцього, а краще гроші виділити на ЗСУ. Хлопці потерпають, дуже тяжко, дуже тяжко. Телефоном директор департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк розповів, ця транспортна розв'язка перебувала в аварійному стані. Через те, щороку із міського бюджету виділяли кошти на ямковий ремонт. Говорить, зараз на поточний ремонт цього об'єкта передбачили орієнтовно 6-7 мільйонів гривень з бюджету міста. Там виконано роботи, влаштування вирівнюючого шару, іде підняття колодязів інженерних мереж, різдової каналізації і повністю самої інфраструктури, і буде влаштовано покриття ще новостикового асфальтобетону до нас народу. Зі слів головного комунальника міста, завершення ремонтних робіт буде залежати від погодних умов. Тому підрядники працюють у цілодобовому режимі та у вихідні. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк. У Волинській обласній клінічній лікарні запроваджують новий діагностичний напрямок, пов'язаний із ментальним здоров'ям, говорить завідувачка неврологічного відділення Ольга Шульга. З її слів, для пацієнтів проводитимуть тест на стресостійкість. 46-річний Дмитро лікується у відділенні неврології. Розповідає, після контузії йому постійно дзвонить у голові і він дуже погано спить уночі. Я вже майже два тижні не сплю, лікуємось. По 2-3 години на день на ніч сплю. Мене лікують, крапають, колють, пігулочки. Процес іде. Операцію вже зробили, вже весь зайвий метал з мене вийняли. Я вже не залізна людина. Вже залишилось тільки, щоб зараз там шви затягнуться і прибрати цей ефект від контузії. Дмитро розповідає, побував у 4 лікарнях, поки потрапив на Волинь. Зі слів військового, війна його не покидає в думках, і він по-своєму реагує на ситуації ззовні. У мене перша думка, де лягти, куди впасти, за чим заховатись. Тобто це працює, тобто однозначно, одразу. Я вже шукаю дерево поширше, я вже шукаю, де бровка, я шукаю, де ямка. Для визначення рівня стресостійкості пацієнтам пропонують пройти короткий тест за шкалою Конора-Девідсона, розповіла невропатологиня Олександра Первова. Ми спостерігаємо, чи може наш пацієнт долати стрес за допомогою його внутрішніх факторів, тобто це сприйняття, а також адаптація. І, звісно, зовнішні фактори – це є соціум. Опитування займає орієнтовно 10-15 хвилин, каже невропатологиня. З її слів, даний тест не є клінічним висновком про стан пацієнта. Для ефективного лікування, говорить, потрібне бажання самої людини бути здоровою. Якщо людина сама не прагне до цього, вона переживає, вона стресує, вона не вилікується, вона це йде самонавіювання про те, що це вже кінець. І вже нічого не допоможе, все. Тобто немає цієї адаптації до стресу, і вона сама себе заганяє у, скажімо так, глухий кут. Тому дуже важливо не тільки в плані медикаментозно допомогти людині в стресостійкості, а в спілкуванні. Зі слів завідувачки неврологічного відділення Ольги Шульги, медикам важливо зрозуміти, як розмовляти з пацієнтами у час повномасштабної війни в Україні. Що можна говорити, що не варто говорити? Як оцінювати і не знецінювати їхні відчуття і те, що було пережито? Посттравматичний стресовий розлад, говорить Ольга Шульга, буде характерний для всіх нас, незалежно від того, хто був в епіцентрі військових дій. Каже, щоб відволіктися від буденності, мозкові потрібні позитивні емоції, спілкування з сім'єю та друзями, прогулянки на природі та культурне збагачення. Андрій Гнатюк, Наталка Клекуцюк, Суспільне новини, Луцьк. Природа залишилась та сама, яка й була до війни, але, на жаль, відвідування туристами нашого краю набагато зменшилось. Директор Національного парку «Прип'ять-Стохід» Василь Кориць розповів Суспільному, кількість туристів на території заповідника зменшилась утричі. До повномасштабної війни за рік їх було орієнтовно 300. Тепер мандрувати басейнами річок Прип'ять і Стохід туристи бояться через близькість до Білорусі, яка приблизно за 20 кілометрів звідси. Відпочивальників-іноземців нині і взагалі немає, каже Василь Кориць. Раніше було багато. І Франція, і Голландія. Польща, Німеччина – це
фото, ружья, полюбуватися, вже заїхавши додому, показати. На жаль, війна все перекреслила. Заступник начальника природоохоронної дільниці Ігор Клямаров проводить екскурсію річкою Прип'ять. Каже, у селі Сваловичі вона зустрічається зі стоходом. Десятки кілометрів водного маршруту ваблять любителів сплаву на байдарках. Дорослі, діти, батьки з дітьми часто. З Любішова до Сваловичі по стоходу, вона більш вузька ріка, така, вона більш через ліс, це така екстремальна більш. Сотні гектарів лісів, понад 15 тисяч гектарів боліт, де можна побачити червонокнижні види рослин та тварин і мінімальне втручання у природу людини. Усе це манить сюди відпочивальників, каже Ігор Клямаров. Лілія лісова, дуже рідкісна рослинка, тоді зозулені червички, це теж входить в червону книгу України. Це десь дорога бобра, бобер сюди лазить через ту річечку вузьку. Це перцева мята, бачите, як цвіте гарно. Є такі цілі острови, просто чисто мята, мята, мята. Настільки там пахнеть так, що. Поширена також рибалка в нас на хижу рибу, окунь, щука. Сома ловили на спині 28 кг. На маршруті зустрічаємо Миколу та Сергія, рибалки із Каменя-Каширського. Робити рибу приїхав. Хто сюди всі приїжджає? А? Нема. О! Розловив. Рибалить на надувному човні і Сергій Вакуліч із Рівненщини. Каже, що часто приїздить сюди на мотоциклі. Найбільше, що ловив, на 2800. Гарно тут. Таке тихе місце, мало хто тут їздить, мало хто плаває. Рибалок, які приїздять із навколишніх сіл, тут завжди вистачає, каже Ігор Клямаров. Однак вони не вважаються туристами, бо не користуються послугами парку. До прикладу, не залишаються ночувати у будиночку, говорить інспектор природоохоронної дільниці Володимир Труш. Тут так, по-сільському, рибаки, туристи, їм подобається, заїжджають. Біда, що війна, до війни дуже багато людей, черги. Хоча кімнату, сім ліжок. Люди задоволені приїжджають, хватає. Ми тут можемо крайню білизну, бачите, лежить білизна. Хоч туристи-іноземці бояться сюди їхати, однак європейські донори продовжують співпрацювати із заповідником, розповів Суспільному директор Василь Корець. З його слів, у жовтні очікують представників природоохоронної організації з Англії, які мають намір поліпшувати матеріально-технічну базу нацпарку Прип'ять-Стохід. В яких обсягах – поки невідомо, каже директор. Але меморандум ми вже підписали. Це у нас смачна юшка. Люди, які приїжджають, можуть нас зловити і зготувати свіжої риби. А можемо і ми їм зготувати. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк. Ксенія Возніцина, я директор Центру психічного здоров'я та реабілітації ветеранів «Лісова поляна». Я лікар-невролог за фахом. Пам'ятаю, що 27 чи 8 лютого я йшла на кордоні з Польщею одна в бік України. Тут же бої були зовсім-зовсім поруч, буквально декілька, там, 3-5 кілометрів. І я все думала, тільки не поляна, бо нам треба її для людей зберегти. Люди, які сьогодні нас захищають, вони роблять ексклюзивну послугу для нас, і ми маємо відповісти тим самим. Тут вже треба не емоційно думати, а відповідально до своєї країни, відповідально до держави, де ти живеш, відповідально до своїх дітей. Кожна твоя справа, кожна твоя думка може бути важливою. Як ти поговориш з людьми, які повертаються, як ти допоможеш своєю справою? Здається, ці такі банальні речі, але вони тотально включають країну до такої спільної дії, знаєте? Такі спільні і психічні реакції, і спільні фізичні поведінкові штуки, вони можуть зрушити ту скалу, знаєте. І не тільки захисники і захисниці на фронті, а кожна людина не має зневіритися ні в них, ні в нашій перемозі.
Ви дивитеся «Суспільне Луцьк». Підписуйтеся на «Суспільне Луцьк» у соцмережах.